На Львівщині розслідують обставини автомобільної аварії поблизу українсько-польського кордону. Нагадаю, там напередодні у ДТП потрапили міжнародний рейсовий автобус з людьми та автівка. Унаслідок аварії кілька десятків пасажирів були шпиталізовані. Одна людина загинула. Деталі розкаже Галина Якушко. Рейсовий автобус з Чернівців прямував до польського міста Гдиня. На трасі поряд із селом Лужки йому назустріч вилетів легковий автомобіль. Внаслідок зіткнення водій машини загинув на місці. Автобус з 53 пасажирами перекинувся. Удар був сильний, бо автобус перевернувся на бік. Скорість була встречна. Ми їхали десь на кілометрів 60-70, не більше. 21 людина дістала травми різного ступеня тяжкості. Частина з постраждалих досі перебувають у лікарнях Львова, Жовкви та Равируської. У цих пацієнтів є переломи кісток верхньої кінцівки і в частини є забої м'яких тканин тіла. Зараз вони всі лікуються, надається медична допомога. Кілька постраждалих цим автобусом їхали на заробітки. Ганна з окупованого Донецька до Польщі прямувала працювати у магазині. Через ДТП у жінки забій голови та пошкоджена ключиця. Працедавець уже повідомив, що роботу вона втратила. На її місце знайдуть іншого працівника. Випадає тим більше рука. Навіть якщо вона заживе, я вже не зможу ні один ящик підняти. Скоріше всього, все вже. І я ударила сильно. Не знаю, скільки пройшло часу. Поки що Ганна в лікарні без жодних речей. Її сумка залишилася в автобусі. Привезти її нікому, чоловіка й родичів у жінки немає. Перевізник допомагати відмовився, з журналістами спілкуватися також не бажає. У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та почали експертизи. Достеменно поки що невідомо, з якою швидкістю рухався водій легковика та чи був він тверезим. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер Львів.